Батькам школярів та дітей, які відвідують дитячі садки, цікаво дізнатись, як дійшло до відключення електроенергії та коли проблему усунуть, говорить жителька села Горохівка Марина Дзис. Ми не можемо відвідувати роботу, тому що дитину маленьку, дитячого віку, принаймні, його потрібно з кимось залишити. Тобто ми змушені будемо сидіти вдома, доглядати за дітьми. Від керівництва ОТГ, від керівництва офіційної ніякої інформації ми не отримали. Мати трьох учнів Воскресенської школи Яна Грабенко говорить, під час дистанційного навчання дітей доводиться залишати вдома самих, а пізно ввечері перевіряти, як відбулись заняття. Системи теж не видержують, ні зуми, ні просвіти, нічого. Обурює те, що в нас немає зворотнього зв'язку. Ми просто не знаємо, коли підуть діти до школи і до дитячого садочку. Нас дуже хвилює, дуже обурює, чому нам ніхто нічого не каже. Коли це все вже закінчиться? У відділі освіти Воскресенської селищної ради повідомили. Про те, що незабаром заклади освіти залишаться без світла, дізнались наприкінці січня. Термін вдалося пролонгувати на 10 днів. Втім, за цей час нічого не змінилось. Для нас це була новина, прикра новина. По-перше, ні я, не головний бухгалтер, про це не знали. У нас не було заборгованості і ми здали звіт за минулий рік без заборгованості. Причина – помилки у підрахунках енергопостачальної компанії «Останньої надії» «Укрінтеренерго». Тут є помилки, ми не могли сплатити тільки тому, що фірма мала виправити і нам надіслати пакет документів, договір, розрахунки і так далі. На сьогоднішній день сума 79 тисяч є. Наразі вирішують питання із документами, говорить начальниця відділу освіти Наталя Фільтанович. Гроші на рахунках є. Да, сталася прикра помилочка, що ми не знали, коли ми підключились, ніхто не міг їм проплатити. Не тоді, не зараз. Тільки вчора вони вийшли на зв'язок, тому що ця фірма чомусь працює всього два рази на тиждень. І ось ми попали, скільки ми не телефонували. Ми на емейл, який був указаний, ми посилали документи, документи поверталися. Ми намагались зв'язатися з постачальником «Останньої надії» державним підприємством зовнішньоекономічної діяльності «Укрінтеренерго». Втім, 10 вказаних на їхньому сайті номерів не працюють. Номер відключено у зв'язку з заборгованістю. Документи щодо способів проплати нині розглядають у казначействі, говорить керуюча справами Воскресенської селищної ради Людмила Манжула. Там повинні дати експертну оцінку. Як тільки казначейство дасть нам оцінку і шлях, як це зробити, ми проплатимо. Тоді, коли здійснюється проплата, буде повідомлено підприємство про те, що ми здійснили проплату, і далі вже наскільки швидко вони дадуть команду нам на підключення. Якщо доведеться заплатити і за підключення, гроші на це знайдуть, говорить Людмила Манжула. Валентина Гурова, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаївщина.